смертельний кабель, частина друга. Фірма «Горос» огородила парканом засмічену територію, але не все так добре, як хотілося, тому що... Виритий кабель так і залишився виритим кабелем під напругою, тож до теплокомуненерго я ще обов'язково зійду у гості. Наступного дня я знову завітав до теплокомуненерго. Начальства за традицією на місці немає, заступників також. Через хвилин 15 очікування мені таки дозволять поспілкуватися з виконуючим обов'язки головного інженера теплокомуненерго. Значить, ви виконували теплову мережу по Кочерги 6. Ми там всі роботи закінчили. Благоустрій ми засипали. Навіть виконано асфальтування. Зробилося, нас нічого не залишалося. Так, по благоустрою повністю все ми зробили. Трикутник з інспекції з благоустрою теплокомуненерго та фірми «Горос» замкнувся у зворотньому порядку. Діставшись до інспекції з благоустрою, я мало не поспілкувався з Юрієм Самборським, але начальник поспішив по своїх справах. Знову всі питання я вирішую із заступниками. Зі слів Артема Мотрука за адресою Івана Кочерги 6, крім теплокомуненерго, ніхто не проводить ніяких робіт. Я залишаю свої контакти і домовляюся з інспекторами завтра разом провідати яму, від якої всі відреклися. Все, це мій номер, залишиться у вас тут. Я завтра о 10-й до вас сюди в цей кабінет прийду, і ви мені там підскажете до кого. Все, дякую. Завтра пліч-опліч з інспекторами з благоустрою ми розплутаємо павутиння цієї проблеми та знайдемо людину, яка розкопала смертельний кабель. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.